Зібралися українці. У овом разряду се скупили всі українці. Які, не хотілося б казати таке слово, але скажу, втекли від війни. Кої не жалися тако зразити, але кої су побігли від рата. Як, втекли від війни з України, на яку напали російські окупанти. Побігли сюди з України, на кою се напали російські окупанти. Окупанти. Я хочу подякувати від імені всіх українців, які знаходяться зараз, перебувають в Осієкі. Подякувати за те, що Осієк нас прийняв. Хочеться подякувати державній владі, всім людям, які нас підтримують, інформаційному центру, Червоному Хресту, організаціям. Також цивільному захисту, всім тим, хто допомагає наразі нам, українцям, бо ми цього потребуємо сьогодні. Господа, зажили захвалити свіма у ім'я свіх українців, Осіку, Цивленому Крижу, Центру, цивільної захисту, свіма, коли їх приймали. Ось трудимо, тако да. Коліко їм тежко письмо? Pismo, pa mislim da im čak i nije tako teško, jer znaju, znaju oba pisma, ali dosta uspoređuju. To im je teško sada dok se prebace na potpunu latinicu. Jene, došla sam učiti. A ako kažemo je, to znači da je ona odvela. Ja sam, ona je.